Слава Україні, українські орхолюби! Хоч за вікном у нас весна, але трішечки осінніх барв вам сьогодні. Наприкінці жовтня минулого року я була у місті Рівне, де знімала для вас різноманітні відеоогляди орхочок. І в Ідеал Флорі я зустріла ось цього красеня. Це пелор метелик, якого я придбала по акції за 150 гривень. Чесно кажучи, я абсолютно не звернула на нього увагу. Звичайнісінький собі фіолетовий пелор. А от коли вже взяла до рук, почала розглядати, і мені дуже запала і сподобалась саме пелюстка пелорична у формі не тюльпана, а мушлі. Особисто для мене вона нагадує мушлю. Не знаю, як вам, лишень погляньте. Тому цікаво стало, як же ж в домашньому та мушля буде чи не буде. Орхо-азарт такий собі своєрідний. Всередині, там, де мутація, ще й метелик, колір набагато насиченіший. Дуже цікаво також мені стало дізнатись назву, тому по орхогрупах ми почали порівнювати мого пелора зі Stellenbosch, а також із Вівальді. Як бачите, доволі подібні вони між собою. Далі пропонували мені порівняти його із рожевим піратом Пікоті, хоча не дуже вже тут вони й подібні, особисто для мене. І з Павароті взагалі вони мені не подібні, навіть по кольору, адже Павароті більш червоніший. Тут вже я нагло розщепірила всі секрети пелорика та й почала звертати увагу на защипи. Тому почали ми порівнювати защипи, але спочатку хочу показати вам без пелоричності, просто мутацію цих сортів метеликів. Ось такі вони метелики, а у мене ж метелик пелор, тому тут уже будемо порівнювати з вами і з пелорами-метеликами. Ось мені по моєму проханні розщепірили Stellenbosch. Також Вівальді. І ось Вівальді і Stellenbosch найбільше мені всередині ідентичні, адже з Павароті, як бачите, відрізняються. У Павароті блік на губі. І все ж таки ще з рожевим піратиком порівняємо. Тут абсолютно вони різні. Так я й досі й не знаю, чи це Stellenbosch, чи Вівальді. Чи, можливо, ще хтось? Але дуже вдячна усім, хто відгукнувся і допомагав мені порівнювати його зі своїми пелорами-метеликами. Цілісіньке у нас орхорозслідування відбувалось. Розетка у мого рівненського пелора ціла пальма. Листочки немов солдатики. Чистесенька шия з обох боків. Всередині листової розетки ще й почав вилазити листочок. Субстрат, на жаль, той, який найбільше бояться орхолюби, але єдиний плюс, що я не боюсь його. Торф із подрібненим кокосовим волокном. Як бачите, коренева не розкішна, але корінці здорові та немає желеподібних або засушених. Квітконосик був ще один, як бачите, чи відрізаний, чи зломаний. Ось тут одразу хочу заакцентувати вашу увагу, адже деякі перекупи-аферисти купують орхочку з напівмутацією, коли один квітконосик повна мутація, а другий ні. Обрізують той, що не повна мутація, і продають за шалені кошти, кажучи, що це повна мутація. Такий нюанс мені написала моя підписниця, спасибі вам, пані Аню. Адже одного недобросовісного продавця у Луцьку саме так ми й вичислили.
Тому будьте дуже уважні. А ось тепер погляньте, яке неймовірне забарвлення позаду у квітів, як перламутр. Довжина цього квітконосика була 30 см. А торф скляночку я акуратно вийняла із цього субстрату. Поливала свого красення на дно горщечка сантиметр води, інколи прокапувала по стіночках, не проливала, прокапувала, адже не було світла, не було тепла. І як згадаю ці блекаути, господи, аж мороз мене кидає. Найголовніше, що ми з вами їх пережили. Вже виходить сонечко, тому нам буде трішечки й морально легше. А ось тут свого пелора я знімаю в ранковому тумані осінньому зранечку, так, в такій димці, холодній, морозній, але з сонечком. Знімаю я, милуюсь, та не знаю, що скоро ж зламаю руку і буде в мене операція, а потім почнуться блекаути. Ох, ще попереду всього буде. Тому й не відразу вам показала цього красення. А ось лишень зараз віднайшла це відео і вирішила, що все ж таки ми мусимо з вами поорхо кайфувати. Звичайно, це не супер-пупер модний пелор, але це мій пелор, і мені він супер-пупер, бо він мій. А ще за 150 гривень та ще й в такому стані – це взагалі бомба. Я вважаю, що тоді моє орхополювання вдалось на славу. Потім я зустрічала неодноразово інші пелори, але вже їх не купувала. Вони трішечки відрізнялись від мого, але я не хочу в свою колекцію мати море практично подібних між собою. Хочеться якихось мати таких для душі, трішечки різноманітних. Тому залишала у відео вам посилання, де вам приховую то метелика, то пелора. І одразу наказувала вам бігти в те місце та купувати. Наразі дивлюсь разом із вами на ці квіти і пригадую, як я знімала, вловлюючи сонячні промінчики і бурячково-фіолетові барви квітів, які дуже гармонійно поєдналися із осінніми мотивами моєї локації. Можливо, хтось із вас має саме такого пелора і знає назву, я чекатиму вас в коментарях. Хоча назва сорту, чесно кажучи, не така вже аж глобальна річ, але оскільки я орхолюб, причому дуже допитливий, я ж дуже-дуже хотіла б дізнатись, хто він. Чи Стелленбош, чи Вівальді, чи ще хтось. А ось якраз коли були блекаути, у грості мій листочок зупинився дещо. Квіти почали відквітати. Пуп'янки були здоровезні, так і не розквітли. Засохли. І я одразу відрізала його до живої брунечки. Так ще хотіла побачити, чи розквітнуть ті пуп'янки пелорами-метеликами. Тиждень назад я відзняла це відео, де, бачите, знову ж таки листочок продовжив ріст. І ось, погляньте, півтора тижні така сиділа здоровезна брунечка. Я думала, що буде дітка, адже три лусочки та ще й повнюсінький був. Бачите, який кінчик пішов? Лишень сонечко з'явилось, і вже всі хочуть жити. Надіюсь, що все ж таки буде не дітка, а буде квітконосик,
І дуже хочу побачити, чи розквітне пелором, чи ні. Та й взагалі ж хочу побачити це домашнє цвітіння. Наразі дуже дякую вам за вашу орхокомпанію сьогоднішню і зичу, якщо ви бажаєте зустріти такого пелора, обов'язково його зустріти та ще й за бюджетною ціною. Слава Україні! Героям слава! Слава нації та смерть нашим клятим ворогам! Продовжуємо триматись!